Вітаю вас. Підсумковий випуск новин цієї п'ятниці, 18 червня, на Суспільному Кропивницький. Мене звати Олена Демчак. Коротко про головне. Третій день в Кропивницькому працює центр масової вакцинації від ковід. Скількох щепили сьогодні? Відрахування від роботи сонячних батарей в Богданівці йдуть мимо бюджету громади, голова не згоден. Обоє мріяли стати лікарями, тепер працюють в перинатальному центрі. Подружжя лікарів з Кропивницького у переддень Дня медика розповіли, чому обрали таку професію. Далі розповімо докладніше. Охочих небагато, та вони не дотримуються дистанції. Так про сьогоднішній день роботи в центрі масової вакцинації від ковід у Кропивницькому говорить сімейна лікарка Олена Бойко. За 6 годин вакцинували 190 людей. Нагадаю, центр запрацював минулої суботи на бульварі Студентський в гуртожитку педагогічного університету. Щеплюють усіх охочих китайською вакциною CoronaVac. Вакцинуватись можна буде і завтра. У черзі на щеплення о 9:30 біля центру масової вакцинації у Кропивницькому за підрахунками знімальної групи Суспільного 20 людей. Серед них пенсіонерка Ольга Кондратенко. У черзі, каже, з 9 ранку. Ми прийшли добровільно, зареєструвалися в поліклініці, але нас досі не кличуть. Ми знали про цей пункт і вирішили прийти зробити вакцинацію. Знаємо, що ми в групі ризику, нам вже за 70, так скажемо, і вважаємо, що це потрібно. Хочеться жити, хочеться побачити внуків і правнуків. У черзі люди стоять один від одного на такій відстані. В захисних масках не всі. Яка моя місія? Людям видати анкету. Йдуть всі. Ми всім говоримо 1.5 метра друг від друга. Розійдіться, будь ласка. Бачите? Ілля Великий записався на вакцинацію на порталі державних послуг онлайн «Дія». Стоїть у загальній черзі. Прийшов вакцинуватися, тому що я вважаю, що потрібно всім вакцинуватися. Стою зараз в общій черзі, тому що електронна черга через «Дію» не працює. У мене є час вибране. Зайшов. Мені сказали, всі в порядку, живу в черзі. До приміщення, де вакцинують, пускають по 5 людей. Тут вони заповнюють добровільну згоду на щеплення. Медсестри міряють температуру і рівень кисню в крові. 97, пульс 87. Норма. 68 років мені. Хочу вакцинуватися китайською вакциною, тому що вже ж треба вакцинуватися, вже об'явили повною. Для всіх людей. І приїхала сюди тролейбусом, прийшла. І буду вакцинуватися, заповнила анкету. Цукровий діабет другого типу, гіпертонія артеріальна, серцева недостатність. Це не являється протипоказом. У нас взагалі люди думають, що якщо в мене такий сложний анамнез, то в мене дуже багато протипоказань для вакцинації. Але ні. Насправді це показання для вакцинації. Ця людина, в неї стан здоров'я вже спровокований. Тобто, якщо вона захворіє на ковід, то буде дуже багато ускладнень. Одночасно вакцинують три медсестри. Щеплення роблять вакциною CoronaVac. Всього ми отримали 1000 доз на 2 дні. Взялися на сьогодні 500 доз. Вакцина CoronaVac китайська. Ця вакцина однодозна. Коли це через друга вакцинація, через 28 днів. Переноситься дуже добре. Показує, де зберігається вакцина. Ми з собою ось привезли в холодовому такому ящику для перевозки. Ось холодові і під низом теж холодові елементи. Ось вона так зберігається. Це щеплення від ковіду отримує Євгеній Бандурко. Реєструвався в Дії на 9:30 ранку. Прийшов на вчасно на свій час. Получилося, що жива очередь, жива черга. Почекав десь 30 хвилин в живій черги і зробив укол. Медсестри попереджають про можливі ускладнення. Якщо температура буде повищатися 38 і вище, я вам бажаю розвитку, я думаю. Люба ін'єкція може дати таке ускладнення, як анафілаксія і алергія, отек квінки. Я для цього хожу по коридору, я сажу людей, вони 10-20 хвилин сидять, дивлюся за їхнім станом. Не дай Бог комусь стане гірше, такий випадок може бути один на 700-800 людей, але це дуже загрозливо.
загрозливо. Працює центр вакцинації до 3-ї години дня. Наших людей дуже важко заставити тримати соціальну дистанцію. Ти їм кажеш, розійдіться, а їм кажеться, що вакцини їм не хватить, і вони починають це створювати. Ну, це, на жаль, це людський фактор. Місця хватає. За півтори години в центрі масової вакцинації прищепили 90 людей. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. Жодна людина не померла від коронавірусу за добу в Кіровоградській області. У 10 підтвердили ковід, 25 одужали, розповіла головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук. В Україні додалось менше 1000 випадків коронавірусу. У 20 тисяч 544 жителів області діагностували ковід з початку карантину. Нагадаю, він розпочався торік у березні. Одужали 18 тисяч 873, померли 833. Вона мріяла допомагати дітям з'являтись на світ. Він хотів вилікувати маму. Так подружжя лікарів з Кропивницького Тетяни Олександр Мітєві розповідають, чому обрали професію лікаря. Нині він лікар-анестезіолог, вона акушерка-гінекологиня та завідувачка обласного перинатального центру. Напередодні Дня медика, який відзначатимуть цієї неділі, вдома та на роботі лікарів побувала знімальна група Суспільного. Сьогодні дві операції. Сьогодні а далі подивимося, що там сьогодні в палаті інтенсивної терапії. Ранок у родині Мітєвих починається о 6 ранку. З кави у Тетяни і чаю у Олександра. Та з розмовами про пацієнтів. А потім вже як вийде. В нас ніколи не повинні ніхто знати, що ми хворіємо. Всі пацієнти наші по нашому вигляді зовні повинні розуміти, що ми здорові, що ми бадьорі, що ми зараз не настроєм приходимо на роботу, що в нас нема проблем. Олександру Мітєву 62 роки. Розповідає, чому вирішив стати лікарем. Це було дуже давно. Мати моя хворіла, і в мене бажання було її вилікувати. Ну, якось допомогти їй. Це ще було зі школи. Потім медичне училище, потім трошки попрацював на швидкій допомозі, а потім медуніверситет. У мене таке було враження, що от треба допомогти рідній людині. Тетяна Мітєва каже, з дитинства знала, ким хоче стати. Я з маличку, це ще було в якомусь там підлітковому віці, я розуміла, що я буду акушер-гінекологом. Були рідні, які працювали вже акушером-гінекологом, наших сусідів. І це так було схвильовано про мови, про професію. Та такі гарні були відгуки, такі класні були судьби. І це настільки мене вразило, настільки воно запало, що мови не було про іншої спеціальності. О 7:30 подружжя виходить з дому. Разом їдуть на роботу. За 15 хвилин – в лікарні. Обоє працюють у перинатальному центрі. Це наше відділення інтенсивної терапії. На три анестезіології, на три ліжка. Сюди ми привозимо жінок після операції кесарів розтин. Тримаємо їх 4-5 годин. Якщо все нормально, переводимо на післяпологове відділення. Сьогодні жіночка вже оперується. Вночі її зараз робить кесарів розтин, їх зараз привезуть до нас. Я сьогодні прийшов на 24 години. Зараз жіночку вивезуть і потім подають планову жіночку, і ми йдемо в операційну. Робочий день завідувачки перинатального центру Тетяни Мітєвої починається з планірки. Далі навідує пацієнтку. Принцеса! Покормився груді, вже ви умнічки, ви справилися. Як ночі було? Ну, хорошо, вона дуже часто їсть. Вчора народили, назвали Дар'я. Понятне діло, що завжди є страхи, але потім саме головне, коли бачиш, що все вже вийшло і все хорошо, то вже від тих страхів тільки пам'ять. Лікарі бігали там буквально кожні 5 хвилин. І вони і морально піднімала настрій, і відволікала. То, що мені не так боляче тоді було, я відволікалась від болі, підтримувала морально. Дівчатки, ну все, завдання маємо, обход робимо, плануємо на випуску. Суспільці завжди цінують лікаря, завжди цінують медичну сестру і санітарочку, цінують по-людськи, але
на жаль, нема тої поваги, яка повинна бути від держави. Вона повинна бути в різних напрямках і настільки підтримувати, щоб мотивувати. Додає, робочий день у неї не нормований. Чоловік на зміні буде добу. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. Майже 500 000 гривень недоотримує бюджет Суботівської громади Кропивницького району. Як розповів Суспільному голова громади Андрій Боріченко, на землях в селі Богданінка встановили сонячні електростанції. Відрахування з їх роботи йдуть не в громаду, а в обласну енергопостачальну компанію. Чому, дізнавався Олександр Сметанко. Це село Богданівка Суботівської громади Кропивницького району. На його околиці рік тому на площі 4 гектари встановили ці сонячні електростанції, говорить голова громади. Це об'єкти, які збудовані на приватних земельних ділянках до 30 кВт потужності. І фактично це є доходами фізичної особи. Перед цим це були землі сільгосппризначення. Коли ким ми ще до цього не дійшли, вони були змінено їхнє цільове призначення до на підземлі житлової та громадської забудови, десь з-під 0,5 мегаватта електроенергії виробляється. За це сплачуються податки фізичною особою. З цих коштів Кіровоградська обласна енергопостачаюча компанія відраховує податок на доходи фізичних осіб. І по результату весь цей податок внаслідок недосконалості податкового законодавства він зараховується за місцем розташування Кіровоградської обласної енергопостачаючої компанії. Говорить, через це бюджет громади недоотримує гроші. За нашими підрахунками, це як мінімум 450 тисяч гривень на рік недоотриманих надходжень. Це 60% від податку на доходи фізичних осіб. Ну, десь так. Ну, а ми фактично шукаємо джерела фінансування для соціальних програм, для утримання шкіл, дитячих садочків. Додає, єдиним надходженням до бюджету громади від роботи цих електростанцій є земельний податок – 1000 гривень в рік. Жителька Богданівки Тетяна Ткаченко показує, після будівництва сонячної електростанції немає під'їзду до її земельної ділянки. 52% городини моєї, так, земля привласнена, є документи на неї, так, ну, от засіяли пшеницею. Ми загорожені, і ніхто нічого нам не може дати відповідь, де все ж таки дорога. Бо нам показують, отако будете об'їжджати, а до посадки і будете вертатися сюди. Це власник земельної ділянки і сонячних електростанцій Дмитро Шуліка. Просить не показувати його обличчя. Я не публічна особа. Це питання з приводу ненадходження грошей в бюджет Суботської ОТГ, це підняв я. Тому що я знаю, які суми перераховуються, але я не буду це оприлюднювати. Чого? Ну не буду, не хочу. Ну це ж все, що ви бачите, це все зроблено законним, підкреслюю, законним шляхом. І мене моніторили прокуратура, СБУ перевіряли всі мої документи і не знайшли ніяких порушень і зловживань. Документи на підтвердження своїх слів не показує. Ні цього року, ні минулого року я апріорі не могла здійснювати, оскільки за 2014 року органи прокуратури позбавлені права на так звані перевірки в порядку загального нагляду. Це виключно прерогатива контролюючих органів. Єдина перевірка, яку може на сьогодні здійснювати прокуратура, це лише за зверненням громадян і виключно в рамках кримінального провадження. За нашими ж даними, таких звернень від громадян не було. Власник сонячних батарей пояснює про зміну цільового призначення землі громади. Були встановлені межі села Богданівки. Ну, старі акти були там 70-х років. І виходить, що оцей кусочок землі, оцей кусочок, що ви бачите, він війшов по генеральному плану, війшов в склад населеного пункту села Богданівки. Коли входить дана земельна ділянка в склад населеного пункту, появляється право, навіть не право, а обов'язок. Обов'язок розроблення документації по включенню по зміні цільового призначення, тому що землі особисто селянського господарства, сільськогосподарців, вони не можуть бути в складі населених пунктів. Це все було зроблено, підкреслюю, з дотриманням чинного законодавства. Після того, як ділянка переходить вже в приватну власність, держгеокадастр особисто взагалі не має до неї ніякого відношення. Тобто громадяни самостійно можуть змінювати цільове призначення, використовувати відповідно до цільового призначення. Це не є порушення. Голова громади звернувся у податкову службу. У випадку, коли фізична особа виробляє електричну енергію з альтернативних джерел
по зеленому тарифу, вона має право на одержання доходу при послідуючій реалізації цієї електричної енергії енергетичної компанії. Податок з доходів з фізичних осіб у відповідно до вимог чинного законодавства сплачується по місту знаходження цієї юридичної особи. Тобто ця енергетична компанія, вона виступає як податковий агент, і вона зобов'язана сплатити податок до бюджету по своєму місцю знаходження. Андрій Боріченко каже, розраховує на зміни у законодавстві на державному рівні, щоб громада отримувала гроші від податків, які підприємці сплачують у бюджет. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. Він вітається з ним щоранку і щотижня, їздить до нього на могилу. Батько спецпризначенця Сергія Сінчева каже, 7 років, відколи загинув син, втратив сенс життя. Сергій Сінчев загинув від поранень, коли виносив товариша з палаючого бронетранспортера. Це сталося під час бою за висоту Савур-Могила у 2014-му. Помер під час евакуації вертольотом до госпіталю. До дня батька, який відзначатимуть цієї неділі, батько спецпризначенця розповів, яким був його син та як живе без нього. Багато людей знають, як болить серце. Серце як болить. А як болить душа, мало хто, мабуть, знає. От. А в мене от болить душа. От. Потеряв дружину, 18 років вже живу без неї. От. Потеряв сина. 76-річний Олексій Сєнчев – батько 2 синів військових. Чоловік – колишній військовий. Майже 20 років живе сам у селі Нова Павлівка Кропивницького району. Його менший син загинув, захищаючи незалежність України. Зі старшим не спілкується. Підполковник, а він залишився в Росії. Це років, мабуть, 4 або 5 вже. Я не можу через себе переступити. І він сюди не дзвонить. На цій фотографії Олексій Сєнчев з 5-річним сином Сергієм. Родинні світлини розклеєні на стінах у 2 кімнатах. Будучи курсантом військового училища, вон там моя фізіономія виглядає. Це я по чесній варті, є така Савур-могила на Донбасі, де загинув менший син. Як це можна? У мене мороз прямо по кожі. От. Як це можна так? Я стояв тоді по чесній варті на цьому, на Савур-могилі, при відкритті пам'ятника меморіалу воїнам, загинувшим під час Другої світової війни. Мог я подумати тоді, 68-й рік був, а синок-то у мене родився в 75-му, що на тому ж самому місці загине мій менший син. Востаннє розмовляв з сином у серпні 2014-го. Батько, говорить, ти в 68-му році стояв по чесній варті на Савур-могилі, там, під час відкриття пам'ятника, меморіалу. Ти скажи, там є якісь бліндажі, укриття? Оттуда б'ють сєпари, так він сказав. Б'ють сєпари із мінометів, значить. От. Я йому сказав, синок, а нас, каже, кинули на штурм. Я говорю, синок, так передали по телевізору, значить, що Савур-могила наша. Батько, говорить, поспішили вони сказати, що вона вже взята. Це було десь около 12 часов ночі, а утром мені моя шкільна подруга, а її племянник теж там був, вона мені дзвонить, Льоша, говорить, кріпісь. У мене серце обірвалося. Зразу. От. Я говорю, що случилось? Вона не сказала зразу, що Сережки не стало. Вона, Сережка, говорить, ранен. Я що, чого, як? А потім десь хвилин через 20 вона сказала, Сережка загинув. Сергій Сєнчев у 2012 році перевівся в 3-й полк спецпризначення на посаду заступника командира з особового складу. З 2014 року брав участь в антитерористичній операції на сході України. Пройшов бої за Слов'янськ, Краматорськ, Амвросіївку. Похований на Рівнянському кладовищі в Кропивницькому. Кожне утро я просипаюсь, вон у мене його портрет, герої не вмирають. Проснувся, я поздоровався з сином, просив, як діла, синок. А це фото сімейне. Сережка з дружиною і з дочкою Євгенією. Собрали замуж.
каже, до сина на могилу їздить щотижня. Анна Добрань, Анатолій Басистий, новини на Суспільному, Кіровоградщина. Вам теплого п'ятничного вечора. Зустрінемось.